хотів би запитати, власне, про загальну ситуацію у тому секторі, де діє, зокрема, і ваш підрозділ. Адже раніше надходили повідомлення про те, що саме звідти росіяни змушені були, принаймні, частину резервів забрати на Курщину. Це сусідній, фактично, регіон, так, аби підсилити там свою присутність і збільшити кількість резервів. Однак ми бачимо, що спроби росіян наступати на окремих ділянках на Харківщині, вони продовжуються, вони тривають. Зокрема, ну, дуже насторожує ось цей виступ біля Піщаного, де ворог рветься до ріки Оскіл і прагне там розділити наш плацдарм на двоє біля Куп'янська, біля Борової. От наскільки ця ситуація загрозлива і якими силами, на вашу думку, окупанти здатні атакувати, штурмувати на Харківщині? І чи є ділянки, де ініціатива належить нашим військовим? Почнемо поетапно з найкоротшої відстані до адміністративних меж міста Харкова. Це напрямок Глибоко. Об'єктивно, у зв'язку з тою операцією, яка проводиться силами оборони в Курській області, противник був вимушений не лише перекинути частину тих сил і засобів, які задіював на відтинку Вовчанського, а також Глибоко, а і ті резерви, які кувалися на тимчасово непідконтрольних територіях, а також на території Російської Федерації, противник був вимушений перекинути для подолання протидії силам оборони в Курській області. Зараз ідуть активні бої, противник не має успіхів щодо вибиття сил оборони з Курської області, тому дуже і дуже інтенсивно і жваво зараз він вимушений додатково поповнювати своє угрупування, яке несе втрати для того, щоб унеможливити подальше просування представників сил оборони. Водночас з тим інтенсивність бойових дій на відтинку Глибоко, а також самого Вовчанського, воно знаходиться на рівні середньої інтенсивності. Що це значить? Противник зберігає можливості до вчинення ударно-штурмових дій, періодично штурмує різною тактикою, це із залученням легкоброньованої, броньованої техніки, так і пішими порядками, так і застосуванням високоманеврини. Але на поточний момент повною мірою всі позиції залишаються за силами оборони, противних тактичних успіхів на цих відтинках немає. Більше того, Курська операція, один з аспектів Курської операції – це можливості додатково для сил оборони були організувати належним чином оборону, лінії оборони. І при виконанні противником завдання по Харківській області, а саме на відтинку Глибокого, мається на увазі максимальне просування до адміністративних меж міста Харкова, якщо ми кажемо про Вовчанськ, повною мірою окупацію Вовчанська, цей період часу сили оборони підготувалися, і при можливості противником отримувати додаткові резерви техніки та живої сили, які дадуть їм можливості нарощувати спроможність ударно-штурмові, сили оборони більш надійно підготовлені, і як наслідок, за моїм переконанням, противнику не вдасться переключити на свій бік тактичну ініціативу на полі бою. Більше того, якщо переходити на Вовчанський відтинок, за останні періоди були здобутки в силах оборони щодо вибиття противника з тих позицій, які йому вдалося зайняти. Зокрема, це стосується агрегатного заводу. Дещо інша ситуація на поточний момент розгортається на Куп'янщині. Інтенсивність бойових дій надзвичайно шалена. Противник має чітко визначене завдання, яке має досягти в короткостроковій перспективі. Це завдання наступне – зайняти плацдарм на лівому березі річки Оскіл, надійно закріпитися і розширювати свій вплив, зокрема, і до Куп'янська-Вузлового, який є принципово важливий для противника. Куп'янськ-Вузловий в собі має додаткову систему певних споруд, з яких достатньо складно вибивати представників силового блоку, зокрема російського офіційних військ в перспективі. Відповідно, для реалізації цього завдання противник не шкодує ні авіації з керованими бомбами, і, на жаль, маємо фіксувати, що він її застосовує, якщо казати про Харківську область, найбільш інтенсивно саме в Куп'янську. Він намагається стерти з лиця землі повною мірою лівобережну Куп'янщину, і сам Куп'янськ прилітає достатньо часто. Ви бачили всі кадри з Вовчанська, від населеного пункту майже нічого не залишилося, спалена земля, точно те саме противник намагається робити і на Куп'янську. Але, так чи інакше, сили оборони достатньо ефективно протидіють розвідувальним засобам противника, які коригують вогонь ворожої авіації, зокрема. Таким чином, максимально протидіючи прицільному вогнищному вогню противника. Що стосується тактик противника на полі бою. На минулому тижні було застосовано 50 одиниць легкоброньованої броньованої техніки. І плюс додатково ще двоколісні мотоцикли, баги, бати чи інше. Ця атака масована, на моїй пам'яті, найбільше, якому відбували, для противника завершилась невдачею. Майже вся техніка була знищена або пошкоджена на полі бою. В
В той день тільки батальйону «Ахілес» вдалося знищити 20 одиниць з броньованої техніки, ще 20 пошкодити, і потім вони були допалені протягом наступної доби на полі бою. Відповідно, високоманеврена техніка типу багі, мотоцикли, сили оборони також навчилися достатньо ефективно протидіяти, своєчасно виявляти, наносити вогневе ураження. Основний акцент противник робить на живій силі. І якщо в 23-му році противник переважно штурмував по посадках, намагаючись пробиратися позиція за позицією, на сьогоднішній день фіксується на полі бою наступне. Коли в чистому полі, це може бути 600-700 метрів, кілометр і більше, противник біжить ланцюгом для того, щоб скоротити відстань між їхніми позиціями і нашими. З цього ланцюга, з хвилі, яка біжить, до прикладу, з 10 російських окупантів, знищується 9, добігає лише один. Потім іде наступна хвиля. Знищили 8, добігло 2. З третьої хвилі взагалі ніхто не добіг. Отак от протягом дня по одному, по два, яким вдалося добігти, втрачаючи шалений ресурс живої сили, противник накопичується поблизу наших позицій і потім намагається перейти в ударну штурмову дію, вибиваючи сили оборони з тих позицій, які ми займаємо. Під цьому дії противника підтримує їхня артилерія і безпілотники. Це і півдрони камікадзе, це, звісно, і різні коптери мультирутерного типу з скидами, і реактивна артилерія противника, як попередньо було сказано, авіація. Але чи вдається противнику при цих шалених втратах досягати тих успіхів на полі бою, які перед ним визначили? На поточний момент, за моїм переконанням, ні. Силам оборони вдалося призупинити інтенсивне просування противника, і в ці хвилини йдуть надзвичайно складні бої для того, щоб ми мали можливість повною мірою стабілізувати ситуацію. В цьому контексті я безмежно дякую вкотре українській нації за те, що системно підтримуєте Сили оборони, зокрема наш підрозділ, саме за рахунок вашої підтримки і допомоги нам вдається зберігати той необхідний мінімальний баланс засобів, зокрема і БПЛА, які необхідні для ефективного знищення ворога. Далі буде роздоріжжя у зв'язку з погодними умовами. Зараз в Східному регіоні останні дні, коли погодні умови плюс-мінус сонячно і немає значних осадків. Але вони обов'язково будуть, і так чи інакше роздоріжжя воно вплине на можливість інтенсивного проведення ударно-штурмової дії противника, але це повною мірою не прибирає всі ризики, тому що, як показує практика, вже майже трьохрічний повномасштабний саме війни противник має можливості при достатній кількості живої сили проводити ударні штурмові дії за будь-яких умов. Але, за моїм переконанням, погодні умови мають грати на руку, в першу чергу, силам оборони. Тримаємо стрій. Що ж, доволі вичерпний опис якраз ситуації на Слобожанщині, на Харківщині. Від вас, пане Юрію, дякую за це. Я якраз хотів запитати от про зміну погоди. Вічне питання, от постійно змінюється сезон, починається весна або ж осінь, так, і відразу виникають ці питання про те, як зміна погодних умов вплине на бойові дії. Але я якраз про дрони хотів би запитати, тому що бездоріжжя ніби зрозуміло для там важкої, особливо колісної техніки, це проблема, але росіяни, бачимо, діють і в інший спосіб, дійсно атакують пішими штурмовими групами. От видимість для дронів, чи вона от погіршується, скажімо так, в осінній, в зимовий період, коли починається хмарність, опади, туманність, тощо, як от діяти в таких умовах, ну, зокрема, от і ваш підрозділ, як справляється з такими викликами? Якщо казати про низьку хмарність, тумани, розуміємо, що ні наші розвідувальні засоби типу крило, ні противника повною мірою не можуть виконувати поставлених бойових завдань в зв'язку з обмеженою видимістю. Відповідно, сильні пориви вітру також впливають на можливість застосування БПЛА і нас, і ворога, рівнозначно. Але там, де перестає розвідувати крило, там починає більш активно використовувати мультирутерний тип. Ряд засобів мультирутерного типу, коптерів саме, вони спроможні виконувати завдання в найскладніших погодних умовах. Я думаю, що кожен з вас хоч раз бачив, наприклад, мавік, який повертається з виконання бойового завдання повною мірою, до прикладу, зверху покритий льодом. Коли є певні осадки, буде далі мінусова температура, бувають і такі прояви. Використовуються різні засоби для того, щоб зменшити вплив як вологи, так і, відповідно, мінусових температур на коптери. Але так чи інакше, це впливає і на батарейки, і можливість часу перебування в повітрі, і на інші можливості безпілотних систем. Проте,
за майже трьохрічну повномасштабну війну з Російською Федерацією сили оборони, зокрема батальйон «Ахілес», навчилися застосовувати свої засоби при різних погодних умовах і застосовувати їх достатньо ефективно. Скажу вам більше, що буває таке, 8 годин йде дощ. В дощ зрозуміло, що жодна БПЛА не може виконувати свої завдання, яке знаходиться в повітрі. Водночас може бути перерва в 30-40 хвилин між цим дощем, а потім взагалі може закінчитися. І от тільки остання крапля дощу впала, а інколи так буває, що ще моросить, але вже коптери зіймаються в повітря і продовжують виконувати бойові завдання. Тому загалом, якщо дати відповідь на запитання, звісно, погодні умови напряму впливають на інтенсивність і ефективність застосування безпілотних систем. Але не виключають їх повною мірою. Ми залишаємося ефективні на полі бою в будь-яку пору року за будь-яких погодних умов. Хотілося б почути вашу думку з приводу такої гучної історії останніх днів, де мова про відключення месенджера Discord на Росії. Є різні думки з цього приводу. З одного боку, ми читаємо там у різних ворожих пабліках лемент і нарікання, що, мовляв, от російська влада ножа в спину встромила там окупаційним військам. І це справді завадило, принаймні на декілька днів, скажімо так, вибудувати ось цю систему спостереження з коптерів і координації дій на полі бою, втратився цей відеосигнал і так далі. Тобто я коротко нашим глядачам скажу, що месенджер Discord активно використовують от у командних пунктах, штабах для того, аби спостерігати із дронів, з коптерів за полем бою, координувати штурмові дії та оборонні дії і так далі. На Росії цей месенджер заборонили. Але є різні думки, є також думки наших військових, які далі спостерігають активність ворожих дронів над полем бою і кажуть, що, в принципі, росіяни обходять якось цю заборону, або ж старлінками користуються, або ж іншими засобами. Наскільки, на вашу думку, це от вплине, не вплине, чи історія це перешумить, а суттєвого наслідку, скажімо так, на можливість ворога використовувати безпілотники, дрони від цього не буде? Не тільки Discord виконує завдання комунікації та передачі інформації більш розвідувальним екіпажем чи ударним екіпажем і іншими органами, які приймають участь в бойових діях, це і центри прийняття рішень, управління, це і вогневі засоби, і багато чого іншого. Тому Discord – це лише одна з складових загального пазла. Звісно, ті підрозділи, які в російського окупанта були замкнуті саме на цю систему, вони дещо просіли в своїй роботі, але це тимчасове явище. Є дуже багато альтернативних можливостей, як організовується система зв'язку. Головне, щоб був доступний вихід до всесвітньої мережі інтернет, який забезпечується як за рахунок ЛТЕ-зв'язку, тобто мобільних вишок противника, так і відповідно за рахунок на деяких територіях старлінків, які також працюють в інтересах окупанта. Відповідно, так чи інакше, суттєво на бойову роботу противника, на жаль, це не вплине. Але це поетапні кроки, крок за кроком. Ми маємо в противника забирати всі доступні можливості комунікації, спрощення подачі інформації. Десь вони роблять це самостійно, обходячи певні гострі вугли або, можливо, злиття інформації, на їхню думку. Десь допомагають і наші партнери, зокрема, за рахунок інформаційних компаній і за рахунок, скажу так, те, про що говорять рідко, але певна боротьба в технологічному плані, зокрема щодо програмного забезпечення різного роду, також ведеться активно державою Україна проти російського окупанта. Так, є такі заходи, яких не видно, так, про яких в новинах не говорять і не показують, але це теж засоби впливу на ворога і можливості боротьби от в технологічному плані проти росіян. Те, про що дійсно говорять останнім часом активно, це якраз низова ініціатива українських свідомих громадян, волонтерів, військових із перехоплення російських дронів-розвідників, коли використовуються з нашого боку теж коптери різноманітні, FPV-дрони для того, аби знищувати в повітрі російські там зали, орлани –
І не тільки бачимо тепер уже і розвідувальні дрони, але є і випадки збиття, знешкодження ланцетів, так, російських ударних дронів. Отже, я хотів запитати про те, як розвивається, на вашу думку, ця ініціатива, які перспективи на даний момент, які вже є успіхи, і що можна зробити для того, аби масштабувати цю ініціативу максимально і дійсно забрати у ворога можливість спостерігати за нашими позиціями, об'єктами, містами і з повітря. Противник має можливості в кількості виготовлювати і поставляти в російські окупаційні війська розвідувальні засоби типу Суперкам, Зала, Ланцет та інші. Я зараз назвав три основні. Відповідно, довгий час Україна в комунікації з нашими партнерами наполягала на тому, що нам потрібні додаткові засоби протиповітряної оборони, як централізовані типу Петріот, які мають закрити від ракетних ударів в першу чергу наші цивільні міста та критичну інфраструктуру, так і портативні, і ті, які застосовуються на передній лінії бойового зіткнення якраз для збиття розвідників та ударних дронів типу Ланцет. Партнери ці засоби поставляють, але поставляють в недостатній кількості для такого масованого застосування, яке є в Російській Федерації. Відповідно, українські інженери, українські сили оборони знайшли на сьогоднішній день ряд дієвих рішень, які дають можливість за рахунок наших безпілотних систем збивати ворожі. Скажу вам, що противник про це також добре обізнаний на поточний момент, і вони намагаються різними технічними засобами також протидіяти подібним застосуванням наших безпілотних систем. Але наряду з протидією противника модернізується і розвивається наші ударні спроможності. Тому на сьогоднішній день твердо і переконано можу сказати, що більшість підрозділів силах оборони ефективно застосовують безпілотні системи для збиття ворожих дронів розвідників, для збиття ворожих крил розвідників, і як наслідок інтенсивність дорозвідки і можливість прицільного вогню від противника знизилась суттєво в рази. Більше того, в державі Україна розвивається ряд компаній, які виготовлюють наші розвідувальні засоби типу «Крило» достатньо успішно, плюс поставки від міжнародних партнерів. При збереженні сталої динаміки, нарощуванні бойових спроможностей, можемо казати про те, що до середини 2025 року ми зможемо орієнтовно з противником вийти в паритет по застосуванню розвідувальних засобів типу «Крило» на полі бою. Тому в даному напрямку робота продовжується, більше деталей оголошувати не буду. Єдине, про що вкотре наголошую, я захоплююсь і безмежно горді тим, що я є частиною української нації, що я є українцем. Більше до цього ніхто в світі не додумався, як і до ряду інших речей, які допомагають нам стримувати і бити ефективно ворога на полі бою, який переважає нас, на жаль, за всіма військовими показниками, як живої сили, техніки, артилерії, так і можливості здійснювати вогневораження по наших позиціях. Інновації, ідеї, які втілюють українці у ході цієї війни, цих бойових дій впродовж більше як 2 років, вони справді вражають і нас, і ворога, але ворога, очевидно, в іншому сенсі абсолютно. Ну і ми бачимо спроби росіян копіювати деякі знахідки, ідеї, які Україна успішно застосовує і віднаходить, і застосовує. І от стосовно цих перехоплень якраз розвідувальних дронів, Росія ж, очевидно, теж прагне скопіювати цю практику. Чи ми вже це бачимо, відчуваємо, чи ворог дійсно теж намагається щось подібне здійснити і атакувати вже наші розвідувальні БПЛА? Тут є ряд питань. Дивіться, ворог в масованій кількості не виготовив засоби типу Баба-Яга, нічних бомберів. Чому виникає питання? Що у них немає комплектуючих, які надходять з Китаю? Чи у них немає інженерів, які можуть скопіювати? Ні перше, ні друге. Немає глобальної військової доцільності. Тому що, по суті, ті завдання, які ми виконуємо нічними бомберами по знищенню і ураженню противника на полі бою, противник для цього застосовує свою авіацію, яка має більш руйнівну силу по передній лінії, зокрема бойового зіткнення, і застосовує інші засоби, які в нього в більшому доступі для можливості масштабування і поставки війська. Точно так само, якщо ми кажемо про системи збиття наших розвідувальних засобів, в противника на поточний момент
вистачає засобів протиповітряної оборони, які на напрямках важливих для противника, пріоритетних, де противник знаходиться в активних ударних штурмових діях, зокрема, можуть надійно затягнути поясом значні смуги фронту і контролювати небо. Тому силами оборони, зокрема, налаштована інша робота по знищенню протиповітряних засобів противника, яка ефективно також впроваджується вже сьогодні. І, відповідно, противник прийде до такого рішення і інтенсивного його масштабування, коли силам оборони вдасться повною мірою наростити спроможності по знищенню централізованого ворожого ППО. Це і тори, і буки, і оси, і панцирі, і багато чого іншого. Тому це рішення масово почне застосовуватись в російських окупаційних військах за аналогом того, як працює на поточний момент в силах оборони, не раніше кінця весни 25-го року. Стосовно кількості дронів, які виготовляє Україна, і от бачимо, що ворог теж намагається цей напрямок, цю сферу розвивати, так? Декілька теж хотілося б почути ваших міркувань і думок. От наш уряд, прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що до кінця року Україна виготовить на державному рівні, тобто, очевидно, йде мова про державні замовлення, 1,5 мільйона дронів, це не враховуючи волонтерські різноманітні ініціативи. Ну і загалом ми бачимо, що кратно зростає виробництво дронів, іншої зброї в Україні, але ми зараз про безпілотні системи говоримо і про дрони, зокрема. І далі, в наступного року, очевидно, що темпи так само зростатимуть. В Кремлі реагують, там теж ставлять різноманітні завдання. От Путін, очевидно, щоб перебити цю цифру в інформаційному просторі, поставив завдання до кінця року там російському оборонпрому виготовити 2 мільйони дронів. Так? Але, як ви вже сказали, є доцільність використання стані безпілотників на полі бою, з нашого боку вона більша, бо в нас немає якихось інших типів озброєння. Так, росіяни ж мають артилерію, мають авіацію з кабами, так, і вони не завжди звертають увагу на необхідність виготовлення дронів. Чи війна змінюється настільки, що і Росія от приходить до того висновку, що їм треба якнайбільше безпілотників, дронів різного типу на полі бою, і вони теж будуть масштабувати це виробництво. Чи ми в цьому випадку дійсно, як ви кажете, досягнемо паритету з ворогом і, може, навіть отримаємо певну перевагу у цьому компоненті ведення бойових дій? По безпілотниках, я сказав, за деякі номенклатури, які противник замінює іншого вогневого засобу, але загалом тенденцію розвитку безпілотників в російських окупаційних військах, вони визначені на пріоритетному місці. Чому? Ціна, якість і ефективність від вогневого ураження. Безпілотники по відношенню до іншого вогневого засобу – це достатньо з економічної точки зору недорого. Це не треба переводити на гроші в цивільному житті, тому що можна об'єктивно, знаєте, як кажуть, поїхати по цимбалах від того, яка ціна війни в економічному плані. Я зараз не враховую загальну горе, яке відбувається в державі, і збитків, які ми терпимо, і безповоротні втрати, зокрема цивільних, яких ніколи не можна буде повернути. Це найбільш болісно для України і для кожного з нас. Але так чи інакше, противник визначає розвиток безпілотних систем, які перебувають в повітрі, роботизованої техніки, яка працює на землі, як важливий пріоритет. Єдине, що можна сказати, якщо пройтися коротко і швидко по номенклатурах, розвідування засобів типу «Крило» друга половина 25-го року за рахунок налаштування системи збиття і масштабування того, що є в Україні, при несуттєвому нарощуванні спроможності від російського окупанта ми зможемо наблизитись до паритету. По FPV-дронах «Камікадзе», до прикладу, на сьогоднішній день ми вже за рахунок державних програм і сталої підтримки українського бізнесу та української нації знаходимося в побільшій частині в паритеті з ворогом. Якщо казати про такі засоби, як «Мавік-3», «Мавік-3», «Термо» і багато чого іншого, вони забезпечуються в Україні по більшій частині волонтерами. І, як ви розумієте, щоб опинилися вони в українських військах, треба пройти ряд процедур, де знайти і як завести. На той же момент Російська Федерація має прямий доступ до Китаю, вони закуповують стільки, скільки їм потрібно. Це обумовлено стосунками між Росією і Китаєм загалом. Що стосується ударних засобів камікадзе типу «Крило», противник має тактичного рівня, можемо сказати. Противник має такі засоби, як «Ланцет». Так, він поки що безальтернативний, і у нас в силах оборонних подібних засобів немає. Але у нас є вже інші засоби типу «Крило» ударні, які ефективно застосовуються більшістю підрозділів сил оборони і вже мають свій результат на полі бою.
наступний рік має дати нам засіб, який буде за своїми характеристиками паритетний по відношенню до ланцету, але ті розробки, які в Україні, обіцяють, що цей засіб буде дешевший, ніж у ворога з економічної точки зору. Що стосується крил, чи правильно буде сказати, БПЛА дальнього радіуса дії, оперативного застосування, зокрема. Як ви бачите, Україна наростила спроможності, на поточний момент ми можемо казати, що ми близькі до ворога. По можливості наносити саме цими засобами ураження противника в глибині його бойових порядків, а також на території Російської Федерації. І ось тут важливо дозвіл наших партнерів міжнародних на застосування високоточки, бо найбільш ефективні комбінації застосування для дальнього ураження – це коли атакують безпілотники, і цю спроможність ми маємо як держава, і плюс додатково наносяться ракетні удари високоточною зброєю. Ми маємо ворога висушувати в його тилових частинах. І як бачите, навіть на поточний момент це відбувається максимально ефективно.